На новорічну виставу привела двох синів переселенка з Херсона Катерина. Жінка з дітьми майже 9 місяців була під окупацією. Зараз виїхала через постійні обстріли з боку російських військ. Я привела двох синів, Кирила і Артура. Ми приїхали з Херсону, були 8,5 місяців окупації, але вже знаходимося місяць в Миколаєві. Діткам дуже подобається, ще накану нового року. Студентський театр «Покоління» в евакуаційному центрі Червоного Хреста показав інтерактивну виставу для дітей-переселенців. Сьогодні ми дуже радо представляємо дітлахам, що для нас особливо важливо і нас тішить, що це дітлахи-переселенці, ми саме їм даруємо святковий настрій. Зараз у нас вже нова вистава. Вистава орієнтована на дітлахів до новорічно-різдвяних свят. Це вистава з ігровою програмою. Разом із казковими персонажами діти грали та танцювали. Ми пропонуємо цю виставу як таку, знаєте, інтерактивне дійство, як гру. Ігри, звісно, зимового напряму – це і ігри в сніжки, це і гра, яка називається «Зимове снігове простирадло». Це такі ігри, знаєте, які традиційні новорічні ігри, які розраховані на різні категорії дітлахів. Актори студентського театру вже показали виставу в школі-інтернаті номер 3, де також проживають переселенці з Миколаївщини та Херсонщини. Півтори години веселих ігор з улюбленими казковими персонажами допомагають дітям відволіктись, розповідає акторка Єлизавета. Працюємо взагалі в подібних містах інтернату. До цього ми були в 3-му інтернаті, зараз в 7-му інтернаті. Це ігрова вистава для дітей, новорічна. Персонажі тут багато цікавих, наприклад, Пепі Довго Панчоха, також буде Джин, Зворенька. Дітям, як і всім дорослим, взагалі всім людям дуже потрібна підтримка у цей дуже складний час. І в той момент, коли діти сидять на цих виставах, грають разом з акторами, не відволікаються від всього цього жаху. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.